Поліцейські затримали підозрюваного у замаху на вбивство бізнесмена Ігоря Гербіна. Стрільцем виявився місцевий житель, 31-річний Михайло Дерещук. Нагадуємо, інцидент стався вчора в день в центрі Івано-Франківська, коли підприємець сідав у своє авто. Саме в цей час до нього підійшов зловмисник, випустив в бокове вікно машини 6 куль, після чого зник з місця злочину. Потерпілий отримав 4 кульові поранення. В обласній лікарні його прооперували, зараз стан бізнесмена стабільний. Завдяки камерам відеоспостереження поліцейські одразу встановили особу злочинця та авто, на якому він втік. Машину стрілок залишив в кількох кварталах від місця злочину. В ній під час обшуку правоохоронці знайшли вогнепальну зброю – пістолет Макарова. Самого Михайла Дерещука спіймали трохи пізніше, близько 10-ї вечора, в приміському селі Чуколівка. За словами правоохоронців, чоловік не чинив опору і у всьому зізнався. Відомо, що за плечима зловмисника вже є 3 судимості – за хуліганство та зберігання наркотиків. Зараз за стрілянину йому грозить до 10 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. В ході розслідування було встановлено, що мотивом вказаного злочину стало з'ясування відносин, тобто помста. За декілька днів до цього між потерпілим і підозрюваним був конфлікт, в ході якого підозрюваний отримав тілесні ушкодження і таким чином вирішив з'ясувати відносини і позбавити життя потерпілого. Сам підозрюваний уже допитаний, свою провину вчиненому визнає. За його версією, він не хотів вбивати потерпілого, хотів тільки його налякати.